Вітаю вас, друзі! Знову в ефірі програма «Sport Ukrainian International». Програма для тих, хто любить спорт, вболіває, займається спортом. Минулий тиждень, незважаючи на всі проблеми і негаразди, був насичений доволі цікавими спортивними подіями, які привернули увагу вболівальників не тільки Кіровоградщини, але й всієї України. У минулих випусках нашої програми ми детально розповідали про виступи збірної України у Лізі Націй. Ми аналізували, вболівали, переживали. Але передбачити того, що відбулося в заключному турі з нашою командою, не міг ніхто. Про розвиток подій у Швейцарії, про те, як розгорталися ці події, і про наслідки, про можливе рішення УЄФА стосовно відміни цього надважливого матчу, нам розповідає пресаташе національної збірної Олександр Глевинський. Насправді все відбувалося наступним чином. Національна команда України була готова зіграти, і вона підтверджувала це. І, власне, було достатньо гравців із негативними тестами. Тобто, коли напередодні проведення матчу 16 листопада зробили тести, то справді був позитивний тест у Руслана Малиновського і також у Кривцова і Мораєса. Однак, що стосується Кривцова і Мораєса, то їхні тести, як, власне, охарактеризував головний лікар збірної України Артур Глущенко, були хибно позитивними. Тобто вони вже перехворіли, у їхньому тілі є антитіла, і інколи мертві клітини віруса дають такий хибний результат. Тобто за сертифікатом УЄФА для гравців, які перехворіли, і Кривцов, і Мораєс уже могли би грати. Фактично із додаткових інфікованих був лише Руслан Малиновський. І, власне, національна команда України готова була грати і пропонували Швейцарії зробити тести також 17 листопада вранці, у першій половині дня, у день гри, для того, щоб переконатися, що гравці негативні. Як показали тести, які команда здала після повернення до України, це було 18 листопада, усі тести були негативними гравців національної команди, що підтверджує, що не було небезпеки інфікувати, заразити когось іще, чого побоювався головний санітарний лікар Люцерна. Однак хочеться звернути увагу, що цей же головний санітарний лікар Люцерна, пан Роже, дозволив на початку листопада матчу відбутися між Люцерном і Цюрихом, незважаючи на те, що в обох командах були інфіковані гравці. Тоді мова не йшла про те, що, власне, щось загрожує зараженню великої кількості людей. І, в принципі, як я поспілкувався із кількома журналістами українськими, їх було 4, які наважилися на непросту поїздку під час пандемії до Швейцарії, то, власне, вони мені підтвердили, що у самому Люцерні мало людей на вулиці ходять у захисних масках, працюють кафе і ресторани, і, в принципі, немає ж такого жорсткого локдауну, як можна було б собі передбачити із слів, які сказав головний санітарний лікар Люцерна. І також дивними були його слова, коли він прийшов до готелю і спілкувався із представниками української делегації, слова, що він сказав, що мені дуже прикро, що ці 3 очки Швейцарія здобуде не на футбольному полі. Таке враження, що він уже був впевнений у тому, що Швейцарія точно здобула 3 очки. І вже це здалося підозрілим, тим більше, коли ми дізналися, що він таки футбольний вболівальник, хоча він на зустрічі сказав, що він від футболу далекий. Отож, головне те, що національна команда України готова була грати і 17 листопада, і готова була зіграти 18 листопада, однак швейцарська влада це заборонила, а УЄФА, власне, посилаючись на заборону швейцарської влади, нічого не могла вдіяти із цим рішенням. Так, Українська асоціація футболу доклала всіх зусиль для того, щоб зібрати другу команду, в всякому разі вивчити усі можливості. Часу було дуже мало, фактично одна доба, тому що пропонувалося 18 листопада зіграти іншою командою.
І для того була скликана онлайн-нарада за участю керівників УАФ, які були у Швейцарії, в тому числі президента УАФ Андрія Павелка. Так само були керівники у Києві. На онлайн-зв'язку був надзвичайний повноважний посол України у Швейцарії, керівництво міжнародних авіаліній України, наших авіапартнерів, так само прикордонної служби аеропорту Бориспіль, виконавчий директор української прем'єр-ліги Євген Дикий. Вивчалися різні можливості. 17 листопада молодіжна збірна грала. Вивчалося питання, можливо, якихось гравців незадіяних з молодіжки взяти, можливо, взяти когось із інших українських клубів, можливо, на базі одного клубу зробити іншу команду, яка би приїхала до Швейцарії. Для цього, власне, і ж запросили пана Євгена Дикого. Тобто аналізувалися різні події, однак прийшли до висновку, що зібрати документи, щоб у всіх були все ж таки біометричні паспорти. Крім того, треба протестувати, організувати виліт. В кращому разі виявилося, що можна пізно ввечері 18 листопада бути у Швейцарії. Так, але УЄФА і швейцарська влада давали можливість зіграти лише увечері 18 листопада. Якщо б було більше часу, скажімо, хоча б 48 годин, то, мабуть, можна було б організувати іншу команду. Знову ж таки, ми тут опускаємо спортивний принцип і силу такої команди. Зрозуміло, що у кожної країни є лише одна збірна. І про спортивний принцип уже можна говорити умовно. Але в усякому разі УАФ докладала всіх зусиль для того, щоб вивчити питання і зібрати таку команду. І це справді було активно, велася робота і в онлайн, і обговорення намагалися це зробити, але це було просто нереально у такий короткий час. Що стосується того, чи хотіли швейцарці виграти в такий спосіб, чи ні, тут ми не можемо нічого говорити, хай уже розбереться УЄФА, але хочеться звернути увагу на кілька неприємних моментів, які трапилися під час перебування національної команди України. Зокрема, от перший такий момент, коли перед виїздом на передігрове тренування за годину до цього було призначено у готелі ПЛР-тестування, хоча національна команда України просила, щоб його призначили хоча б на 16-ту, для того, щоб не порушувати звичну підготовку до тренування. В результаті зробили на 17-ту і заборонили заходити у роздягальню у зв'язку, начебто, знову ж таки, з небезпекою зараження. Але кого в ту роздягальню, в якій буде лише національна команда, перед тренуванням? Справді це було дивно. В результаті хлопців масажисти розтирали не за 15-20 хвилин до виходу на тренування, а за годину до виїзду на тренування завершили цю процедуру. Відповідно, і перед тренуванням не можна було там зайти, можливо, чи навіть в туалет, чи якісь звичні підготовки. Тобто все треба було зробити в готелі, а потім уже поїхали на тренування. І вийшли одразу ж на поле, без роздягальні, вдягнули буци, і так само після того з поля одразу в автобус і поїхали назад. Тобто такі моменти, чесно кажучи, не дуже приємні. І добре, що, звичайно, можна сказати, дозволили залишити територію Швейцарії. В принципі, головний санітарний лікар Люцерна сказав, що якщо є приватний транспорт, тобто авіачартер, то немає потреби відбувати 10- чи 14-денний карантин у Швейцарії. Знаєте, у такому випадку і на тому дякуємо, як то кажуть. Ну, але справді сприяння з боку швейцарців не було такого, яке ми завжди виявляємо до наших гостей, коли вони приїжджають для того, щоб проводити міжнародні матчі на території України. І відверто кажучи, це було прикро. Ми розраховуємо на те, що УЄФА прийме рішення, яке дозволить провести цей матч. На погляд і головного тренера збірної України Андрія Шевченка, і Української асоціації футболу, ще є достатньо часу в календарі для того, щоб провести цей матч. Тому що це не є така, скажімо, оперативна щільна ситуація, як була в Єврокубках. Наприклад, у того ж Клаксвіка зі Слованом, коли наступний раунд і вже потрібно обов'язково комусь одному супернику грати. У нас вирішується питання прописки в елітному дивізіоні, і часу до наступного розіграшу достатньо. Є 21-й рік щонайменше. Це можна зробити і готуючись до фінального турніру Євро-2020.
Потім будуть фінальні матчі четвірки найкращих Ліги Націй. І так само цей матч можна провести у ті числа, тому що будуть календарні ігри збірних. Одне слово, можливостей достатньо на наше переконання, і в календарі такі можливості безумовно присутні, тому ми розраховуємо на те, що все ж таки матч призначать для того, щоб він був проведений, і справді збірні команди, перші збірні обох країн, уже у рівній боротьбі на полі вирішать, хто із них гідний залишатися у Лізі А Ліги Націй. Як нам відомо, у понеділок 23 листопада призначено засідання контрольно-дисциплінарного комітету. Власне, розгляд цієї справи був перенесений з п'ятниці на понеділок, і цілком очікувано планується, що розгляд справи розпочнеться 23 листопада. Чи буде вже у цей день прийняте рішення, чи, можливо, комітет потребуватиме більше часу, більше документів, це спрогнозувати важко, тому почекаємо понеділка і побачимо усе самі. Нещодавно ми розповідали вам про багаторазового чемпіона України Базарбоя Матякубова та його настрій та сподівання перед молодіжним чемпіонатом Європи. І наш земляк виправдав очікування своїх уболівальників. У Чорногорії учень Вадима Саласенка у першому протиборстві виграв за очками у шведа Кевіна Скотта, а в чвертьфіналі кропивничанин не залишив шансів на перемогу іспанцю Рафаелю Акості, якого двічі відправляв у нокдаун. У півфінальному поєдинку проти Еріка Сухи з Чехії активнішим виглядав українець, але судді віддали перевагу за очками чеському боксеру. Таким чином, Базарбой Матякубов посів третє місце і здобув бронзову медаль молодіжного чемпіонату Європи. Кропивничанин повторив успіх свого земляка Євгена Пархоменка, який 10 років тому також піднявся на третю сходинку п'єдесталу пошани молодіжного чемпіонату Європи. Більш детально про успіх Базарбоя Матякубова ми розповімо в одному із наступних випусків нашої програми. Ну а далі про українську прем'єр-лігу. Черговий тур в еліті українського футболу був особливим, адже наші команди, представники Кіровоградщини, зустрічалися з грандами українського футболу. Київське «Динамо» завітало сюди, до Кропивницького, для того, щоб, незважаючи на всі проблеми зі складом, помірятися силами із новачком прем'єр-ліги Петрівським «Інгульцем». А Олександрія у Києві грала проти донецького «Шахтаря». Кияни через спалах коронавірусу та ушкодження не могли задіяти в цьому матчі відразу 15 виконавців, серед яких Родрігес, Попов, Сидорчук та Циганков. У Інгульця через травми, хворобу та дискваліфікацію на поле не вийшли Максим Ковальов, Владислав Лупашко та Олександр Кучеренко. Дебют гри краще провели гості. Кияни більше контролювали м'яч та шукали шляхи до воріт Богдана Шуста. На 15-й хвилині після подачі з флангу та вдалих дій Віталія Буяльського Денис Гармаш в дотики з близької відстані вразив ціль 0-1. Після цього гості не використали ще декілька гольових шансів. Згодом підопічним Сергія Лавриненка вдалося вирівняти гру, і після подачі зі штрафного Олександр Козак головою спрямував м'яч у ворота. Та арбітри ВАР зафіксували невеличкий офсайд у півзахисника петрівчан, тож гол було скасовано. Перший тайм завершився за мінімальної переваги киян. Після перерви Богдан Шуст врятував свою команду після пострілу зі штрафного Депени та удара головою метрів із 12 Томаша Кідзьори, а Георгій Бущан відбив небезпечний удар головою Нікі Січчинави. В кінцівці зустрічі гравці втомилися і стали припускатися помилок.
На 80-й хвилині оборонці Інгульця подарували м'яч суперникам. Микола Шапаренко невідпорно пробив метрів із 17. До фінального свистка команди мали ще декілька можливостей забити, а гол Янакова було скасоване через офсайд у гравця Інгульця. У підсумку «Динамо» здобуло дуже непросту перемогу з рахунком 0-2. ФК «Олександрія» на НСК «Олімпійський» у Києві протистояв донецькому «Шахтарю». Обидві команди вже майже оговталися від епідемії коронавірусу, тож наставники мали можливість виставити склади близькі до оптимальних. Перші 15 хвилин суперники провели у розвідці, а небезпечних моментів виникало небагато. На 29-й хвилині жуніор Мараєс грубо підкотився під Євгена Банаду. Арбітриня матчу Катерина Мозуль спочатку показала нападнику жовту картку, та потім, подивившись ВАР, вилучила бразильського українця. Та використати чисельну перевагу до перерви підопічним Володимира Шарана не вдалося. Не скористалися своїми моментами гірники. Перший тайм завершився сухою нічиєю 0-0. Відразу ж по перерві на націлену передачу штрафну віддалена Патріка відгукнувся Додо, який з близької відстані спрямував м'яч у сітку воріт Олега Білих 1-0. На 53-й хвилині гості відновили рівновагу. Після класного прохіда та передачі Ковальця та вдалих дій Сітала відзначився Євген Банада 1-1. До фінального свистка шанс вирвати перемогу мали як гірники, так і олександрійці. Але рахунок не змінився. 1-1. Після цього туру гірники відпустили київське «Динамо» на 3 очки. Олександрійці піднялися на 6-ту сходинку турнірної таблиці, а «Інгулець» наразі посідає 12-те місце. Наступна сторінка нашої програми буде присвячена дитячо-юнацькому футболу. Фінішувала перша частина сезону дитячо-юнацької футбольної ліги України. І про те, як провели ці матчі вихованці футбольної академії «Зірки», ми поговоримо з тренерами наших команд і дізнаємося про результати. В цьому сезоні структура змагань в дитячо-юнацькій футбольній лізі України зазнала змін. Із представників провідних дитячо-юнацьких шкіл та академій було створено еліт-лігу, а інші команди, згідно за рейтингом, потрапили до вищої та першої ліги. Саме в третій групі вищої ліги разом із земляками з Олександрії, а також однолітками з Кривого Рогу, Черкас, Миколаєва, Одеси та Херсона виступають 4 команди Академії футбольного клубу «Зірка». Враженнями від виступу найстарших хлопців із «Зірки» Ю-17, які в 10 зустрічах здобули 4 перемоги, зазнали 4 поразок та двічі зіграли в нічию і посідають 7 місце, поділився їх наставник, легендарний гравець «Зірки» Микола Лапа. Єдине, що можу сказати, труднощі, це в плані того, що нам однозначно не вистачає футболістів на більш довгий сезон. У нас все время в заявці там 12-13 чоловік. 12-13 чоловік, хоча обща заявка 18. Ну, по ходу там чемпіонату хтось приходив. Кто-то уходил, да, но тот костяк, который остался от Бондаря, он и играет. Да, ну понятно, что чемпионат длинный, желтые карточки, травмы. И, то есть мы ни одной игры практически не сыграли одним составом. Ну, я считаю, что это основная проблема. Вот, мы проиграли мы три игры. Это Александрии, Горняку и Николаеву. Да, это те команды, которые претендуют на лидерство. Вот. Ну, из-за того, что вот нам действительно не хватает потенциала, я имею в виду человеческих ресурсов, футболистов,
Поэтому так сложилось. Я розумію, у нас в академії головна проблема найменше ще є, а потім, як вони починають зростати, то їх все менше і менше. Так? Ну да, їх вони становятся більш умними, да, і некоторі вже не видять якихось перспектив. Ну, очень мало тих діток, які серцем і искренне люблять футбол, да, там все одно якісь там. Є моменти, що вони доігрують уже чемпіонат, ну, по накатаної, да, ну, доіграти. Ті завдання, які ви перед собою ставили, ви хоч більш-менш виконали чи ні? Ну, а основна задача, ну, опять-таки, банальні речі, основна задача, да, підготувати їх до переходу в взрослий футбол. Я, чесно скажу, ніколи не звертав увагу на результати, да, я більше обращал внимание на то, как они от игры двигаются они вперед, то есть как они понимают игру, как они принимают решения. Для меня это ключевое, ключевое. Поэтому, ну, некоторых мальчишек однозначно там Самир Назимовичу посоветую, понятно, что ему принимать решения. Ну, надеюсь, что-то из этого получится. Надеюсь и верю. Тобто є хлопці, які все ж таки можуть продовжити свою кар'єру? Ну, можу на своєму примірі привести. Я не там був топ мальчишка, да, там не супер талантливый, просто за счет работы, ну, как минимум. Да, какие-то наборы талантов были, немножко скорости, немножко ума. Вот. И за счет работы добился, ну, не самых высоких, ну, где-то немножко поиграл. Точно так же и эти ребята, у них все. Все у них впереді, надіюсь, при правильному отношенні. Але ж попереду друге коло ще потрібно дограти. Чи вистачить сили? Ну, будемо все робити. Однозначно, що ми доіграємо. Понятно, в якому составі ми таки доіграємо. Ну, все-таки буду надіятися, що за цей зимній період кого-то знайдемо. Ще додаємо в нашу команду. У зірки U16 майже аналогічні показники, як і в 17-річних. 4 перемоги, 4 поразки, 2 нічиїх і 14 очок в турнірній таблиці. Але команда Вадима Даренка, який, на жаль, через хворобу не зміг дати оцінку діям своїх хлопців, пішла на зимову перерву на 5-му місці. Зірка U15, незважаючи на 5-ту позицію, по 4 перемоги та нічиї та 2 поразки, має реальні шанси після зимової перерви поборотися навіть за перше місце. Оцінку діям своїх вихованців дав тренер команди Олексій Ярюхін. В принципі, цим першим кругом доволен. Сыграли ребята ровненько, в принципе, все игры сыграли практически на одном уровне. И подсумок, думаю, что как бы не заслужили мы это место, на котором мы сейчас находимся. Но я думаю, что и будет второй круг, мы исправим свое положение. Які матчі можете виокремити, які провели гарно, а в яких не все вдалося? И скажу так, первый матч с Николаевым играли дома, так сложился матч неудачно в нашу сторону. Как бы был один матч, в принципе, провальный, который был в этом чемпионате, один матч. Второй матч мы проиграли в Александрии, дерби, ну, как обычно в Александрии у нас матчи проходят и судейскими моментами, и все как обычно. В принципе, остальные матчи сыграли на своем там уровне. В принципі, я доволен дітьми. Ті завдання, які ви ставили перед командою, все вдалося виконати? Ну, скажу ні, тому що зайняли не то місце, яке ми планували. Ми хотіли зайняти в тройці. Ну, как бы, поки ми ще не виконали ту задачу, яку ми ставили собі. Когось із гравців можете виокремити? Хтось вас порадував, може хтось трошки не виконав ті завдання, які ви ставили перед ними, може хтось додав у майстерність? Ну, в принципі, в кінці чемпіонату вся команда додавала, видно і по тренуваткам, і
принципе, и по футбольным моментам. Кого-то выделить бы, так бы не скажу, потому что, в принципе, все сыграли на своем там уровне. Ну, в принципе, все было, как я хотел, так, в принципе, все и слаживалось. Якісь проблеми були по ходу сезону, чи зараз якісь проблеми виспіднуло, зокрема, якщо не брати коронавірус? Так, в принципе, таких проблем не было. Ну, это там детский футбол. Понятно, что хотелось бы все игры, чтобы играли. Ну, весь был состав. Ну, бывало такое, что кто-то заболел, кто-то травму получил. Как бы бывали такие матчи, что не хватало 2-3 парня, как бы в основном составе. Які зараз у вас плани? Я бачу тренування, незважаючи на те, що завершилася вже боротьба, зараз перерва в чемпіонаті, але тренування продовжується. Декілька слів про це. Ну, в принципі, ми ніякі вихідні не робили, одразу після сезону. Обычно давали неделю паузу, но сейчас как бы дети просятся на тренировку. И, в принципе, мы работаем через день. Свежий воздух, тьфу-тьфу, всі живі, здорові, самое главное, що дітям хочеться йти на тренировку. Які плани на межсезоння у вас? Як будете продовжувати підготовку? Ну, поки місце це тяжело сказати, будемо смотреть, як нам буде розрішати тренуватися. Поки місце ми не думаємо об этом. І які завдання ви ставите на друге коло, ну, коли боротьба поновиться? На друге коло ставимо всі ігри, остальні виграти обов'язково. І зайняти те місце, яке ставили задачу. А яке ставили завдання? Бути в тройці, ну, я думаю, щоб і вийти в стики. Дебют зірки Ю-14, яка складається не лише з вихованців Академії футбольного клубу «Зірка», але й з юних футболістів «Ось Дюшор-2», вийшов вдалим. Підопічні Дмитра Донченка та Євгена Дзюбіна з першого до останнього туру перебували серед лідерів. І лише прикрі втрати очок в останніх двох турах не дозволили кропивничанам піти на міжсезоння одноосібним лідером своєї групи. Наразі в наймолодших представників зірки в дитячо-юнацькій футбольній лізі України 7 перемог, 2 нічиї, лише одна поразка. Це дозволило набрати 23 очки і посідати друге місце слідом за Херсонською Освітою, яку, до речі, в особистій зустрічі зіркові переграли. Про особливості пройденого шляху в цьому сезоні нам розповів один із тренерів зірки Ю-14 Дмитро Донченко. Так сложилось, что, скажем, год назад за этот возраст отвечал Дмитрий Сергеевич Кононченко. Он покинул нас, уехал в Китай работать в школу Ювентуса. Вот, возраст передали мне. То есть этот возраст, скажем, нужно было докомплектовать. Поэтому мы с Евгением Витальевичем Дзюбиным встретились и решили соединиться с две команды. Это «Дюшор», директор Виталий Николаевич Винокуров, и наш Академия «Зирка». Вот. Немножко у нас получилась смазанная подготовка, потому что это соединение, скажем, длилось, скажем, долгий период. Вот. И, ну, данная ситуация, как показывает результат, мы сделали все правильно, команда идет на втором месте, скажем, мы одну очку отстаем от лидеров. Вот. Ну, я думаю, что в дальнейшем мы это все наверстаем и поменяем, потому что по ходу сезона, как показало, мы, в принципе, выглядели, ну, сильнее остальных команд, с которыми мы играли. Від кого була ініціатива такого об'єднання? Це на моїй пам'яті вперше, щоб об'єдналися дві такі потужні команди. Как-то мы вместе к этому пришли, мы встретились с Виталием Николаевичем, с Евгением Витальевичем, вот, и, ну, для улучшения качества игры команды, для общего, ну, для подготовки детей, с пользой для детей, потому что это наши кировоградские дети, они представляют город Кировоград, мы приняли такое решение. У нас очень много ребят, как бы, которые есть, у нас еще вторая команда, которая играет на области, там есть тоже неплохие ребята, которые за счет чемпионата области получают игровую практику, и, ну, они уже готовы быть в ближнем резерве нашей команды. Чи очікували ви перед початком сезону, що так вдало буде, що ви будете серед лідерів, ви будете претендувати на перше місце, коли об'єднуватися? Нет, сложно было сказать, так как, потому что, то есть,
та высшая лига, которая была в прошлом году, сделали элит-лигу, поэтому мы, честно говоря, не знали уровень команд, то есть он немножко поменялся. Вот. Ну, было сложно сказать. И в процессе сезона показалось, что у нас все игры были практически ровные. Да, мы немножко где-то были посильнее, но все игры были тяжелые. То есть мы потеряли даже очки в том матче, который даже не планировали. То есть команда, которая шла на последнем месте, мы с ними сыграли в ничью, хотя владели преимуществом на протяжении всей игры. От поэтому і ось відразу виходячи з цього, які матчі ви могли виокремити, які були проведені гарно, а які не дуже вам вдалися? Ну, наверное, самый основной матч в памяти остался это с Херсоном Освіти, которая шла 7 игр без потерянных очков. Вот у нас были потерянные очки, 2 очка потерянных, мы на 2 очка от них отставали. Это домашняя игра, прежде всего с ними мы 3-1 выиграли, уверенно выиграли, то есть мы по игре выиграли, то есть по результату. Вот. Хотелось бы еще отметить игру с Одессой, хоть мы потеряли там очки, мы проиграли, первый наш проигрыш был единственный вот в Одессе, но по игре ребята действительно были настроены положительно, повлияли факторы, которые, скажем, у нас не всегда мы любим это все, но не хочу о них говорить. Два слова про ці фактори, адже це зараз, це обговорюють всі. Тобто ви говорите про суддівство, так? Так, є проблеми з суддівством, да. Це єдина гра, яка, в принципі, у нас везде претензій, ніяких суддівств не було. Це єдина гра, так сказав, що ми програли, нам при счете 1-1 забили гол з 3-метрового вне гри. Вот. Который повлиял, хотя мы второй тайм действительно владели преимуществом, пропустили эту контратаку, хотя она же 3-метровая вне игры. Нам забивают с него мяч. И дальше, то есть мы, естественно, отыграться уже не смогли. Хотя Одесса действительно очень хорошая, качественная команда. Взагалі, можете виокремити когось, хто провів, хто взяв на себе лідерські якості, хто повів команду за собою? Ну, как бы здесь явных лидеров у нас нет, у нас ровная команда. Единственное, может, как есть такая фраза, да, вратарь это пол команды, так у нас в этой ситуации так оно и сложилось. То есть у нас очень уверенно играет вратарь. Вот, мы меньше всего пропустили в группе мячей. Вот, и ну, большой плюс это как бы вратарь того качества, который сейчас требует. Тут европейский футбол, он играет ногами у нас на уровне футболистов основных. Мы доверяем ему, мы не боимся разыгрывать мяч через него. И ну, это приносит большую пользу нам для того, чтобы в игровых моментах мы вытягиваем большую группу футболистов, благодаря тому, что через него разыгрываем. И потом выбегаем в атаку, уже имея преимущество, скажем, при завершении уже своих атак. Прізвище воротаря? Небесный Роман. Скажите, що зараз, які ваші подальші плани? Я бачу так, як і трохи старші хлопці, ви продовжуєте тренування, незважаючи на те, що боротьба в чемпіонаті призупинена. Так, да, у ребят дуже багато бажання працювати, поэтому ми їх підтримуємо. Да, ми, звісно, немножко сократили количество тренировок, ми займаємося 3 рази в неділю. Вот, планы у нас, эта команда также участвует в футзале чемпионата Украины, и если нам пандемия это не помешает, мы будем участвовать в футзале Украины. Если же какие-то будут изменения, потому что есть сейчас сложности с этим, то есть у нас планируется турнир в конце декабря, 25-29 декабря нас пригласили на турнир Черкасы, то есть мы планируем, то есть поддержать ребят, то есть у нас, говорю, есть резерв, может даже там и 2 командами попробуем заявиться, вот, чтобы они получали игровую практику, то есть ну, это мотивация для тренировок, как бы, потому что без игр, сейчас игры закончились, то есть без игр сложно их мотивировать, то есть тренировкам. И плани на, ну там не другий, да, це друге коло. На, скажімо так, на весняну частину сезону. Ну, ставим максимальні задачі, звісно, бути першими в групі. Чому? Тому що той перший круг, який ми провели, ми, в принципі, достатньо стабільно провели останні 2 гри. Звісно, немножко смазані, ми вийшли на перше місце, да, були 2 круги, йшли на перше місце. Немножко нам не повезло в Черкасах, ми по ігрі ну, не повинні були проігрувати, за 6 хвилин пропустили обідний гол, хоча перед цим забили багато моментів. Вот. Ну, звісно, максимально, тобто ми будемо ставити задачу перше місце і виход з такової ігри. Нещодавно телеканали «Футбол 1-2-3» відсвяткували чергову річницю зі свого дня народження. І приємно було побачити в презентаційному ролику до цієї події нашого земляка Дмитра Кренділя. Про те, як вдалося потрапити в таку зіркову кампанію, Дмитро нам розповів сам.
Уже 12 років ми ваш домашній стадіон. Ваша власна віп-ложа. І шалений фан-сектор. Ми ваші однодумці. Надійне плече. Та найдієвіше заспокійливе. З нами ви можете бути самими собою, адже ми такі ж, як ви. І для нас теж футбол – це більше, ніж гра. Друг, тут коти мої не пробігали? Дмитре, розкажіть, з чого все почалося? Як ви потрапили на зйомки цього історичного кліпу? Не сказал бы, что прям исторического. Ну, был кастинг, я скинул свои фотки. Мне через день перезвонили, сказали, типа, можно нам не фото в Инстаграме, не обработанное обычное ваше селфи и записать видеоролик, где вы радуетесь, когда ваша команда забивает на 90-й минуте. Ну, как бы я даже не играл, это же как бы правда, футбол он здесь, понимаете? Я просто скинул ролик, через минуты две перезвонили, сказали, вы утверждены, приезжайте в Киев, будем снимать. А скільки людей брало участь у кастингу цьому? Этого я не могу сказать, не могу знать, я не знаю. Сколько там скидывало людей, ну... Тобто це був своєрідний конкурс на право взяти участь у цих зйомках? Да, они всегда ищут каких-то актеров. На футболе, мне кажется, таких реклам было очень много, но это такая была... Значимое, наверное, потому что 12 лет каналу футбола как раз они снимали. 12-й игрок, 12 лет каналу, это очень как-то так символично. Як відбувалися зйомки? Скільки вони тривали? Спочатку ми знімали на першій локації, це був НСК Олімпійський, часа два ми там знімали. Потім перемістилися в павільйон, і в павільйоні там були зйомки часов 9-10 приблизно. Тому що коментатори приїжджали, ведучі, футболісти і так далі, тому подобне. І все время там ми переставляли, делали одну локацію, потім вторую локацію і так далі, тому подобне. Ну, часов 12 в цілому приблизно. Спілкувалися з зірками телеканалів «Футбол». Які враження у вас? І від кого найбільше враження, може? Хто справив на вас? Ну, чесно говоря, Шевчук дуже веселий парень, на самом деле, оказався. Ми там з ним, в принципі, хорошо шутили. Худжамов більш здержаний такий, як і в футболі, наверное, так і вийшло. Вот. Леоненко веселий, як завжди, смішний. Як він ще може бути? Вот. Дуже класний коментатор і ведучий новостей Миша Баранов. Он очень веселый. Знаете, теперь, когда я смотрю в кадре его, я представляю, как мы все время с ним на съемках смеялись. Абсолютно другой человек. И вообще они очень такие, ну, классные ребята на самом деле. Ну, а щось таке цікаве можете пригадати під час? Чи були якісь такі курйозні моменти? Чи були якісь моменти, які запам'яталися вам? Да, был такой момент. У меня была сцена с Элей. Звучит, конечно, была сцена с Элей. Там, где должен был ее немножечко приобнять или положить голову на плечо. Вот. Это, ну, мы сняли эту сцену. После этого режиссер говорит, мы садимся уже с Мишей Барановым в кадр. И режиссер говорит, типа, Дим, немножечко ближе. Ближе, ближе. Я говорю, а что мы с Элей такое не снимали? Почему с Мишей? Где справедливость? Ну, такой кадр. Ну, очень весело на самом деле было. И режиссер сказала, что это первый раз, когда ведущие в кадре ведут себя максимально раскрепощенно. Не знаю, так получилось, видимо. Тобто ти задав такий темп і такий настрій, що їм було з тобою дуже, дуже гарно працювати. Так, да, там одна хороший конкурс, інтересний я там попроводив. Вот. І так, да, дуже класна така була атмосфера, на самом деле, як будто я вже в цій команді. Ну, чесне слово, класно було. Про футбол спілкувався з ними? Да. З тих? Конечно, ну, причем мне нравится, когда девушки знают все про футбол, а Эля все знает про футбол, и я, что я ее не спрашиваю, я говорю, что такое офсайд? Она такая раз, объяснила, я говорю, слушай, ну это так приятно вести диалог с девушкой, которая разбирается в футболе. Ну, якби ти працював років 15 в студії, то я думаю, що ти знав би все і про ті напрямки, в яких ти працюєш. Да, 100%, это правда. Ну, класно, и про футбол поговорили, понимаете, получилось, совместилось два...
две такие вот работы или не работы, два увлечения, которые мне нравятся. И футбол, и съемки. Я на как-то все в одно и классно. Ты після цього не подумав подаватися? Там зараз вони журналістів шукають, і в тебе тепер вже карт-бланш, мені здається. Да, ми якраз общалися об этом з Мішкой, і він мені вже скинув куди, що, і сказав, якщо що, ми тебе вже чекаємо. Нам такий чоловік в команді нужен. Тим більше, що там вже один наш земляк працює, Сергій Цигульський. Да, є таке діло. От буду, так сказати, додавати наших туди, на канал, посмотримо. Тобто є бажання переїхати туди працювати, я так розумію? Ну, 100%, я завжди хотів працювати в Києві, тому чому б і ні, можна спробувати. Але ж це, ну, в деякій мірі прийдеться змінити, ну, свою роботу, так. Потрібно буде глибше занурюватися в цю тему. Чи тобі достатньо, ти вважаєш, вже знати? Там, до речі, дуже-дуже важкий конкурс, який пройти. Да, це я знаю, що там дуже тяжело, но мені кажется, нужно двигаться дальше. Почему нет? Можно менять уже как-то род деятельности. А там посмотрим. Ну, а поки що зараз ти можеш з ними вільно тепер після цього спілкуватися? І з ким із тих? З Леоненком? А не було керівників каналу на цих зйомках? Если вы об Александре Денисове, его там очень уважительно называют. Вот. Нет, никого из начальства не было, но я так понимаю, что ролик им очень понравился, потому что и Денисов сделал репост, и там многие люди сделали репост, поэтому не знаю, но мне кажется, им тоже, в принципе, все зашло и понравилось. Тобто тепер подальше твоя мрія продовжити свою творчу, скажімо так, і професійну діяльність вже в галузі футболу, так я зрозумів? Возможно, да, но у меня есть еще одно предложение, но я о нем пока не буду говорить. Вот, поэтому посмотрим. Еще не знаю. Ну, возможно, это будет канал футбол, а возможно... А запрошення не пов'язане зі спортивною галузю, ні? Со спортом нет. Но с холдингом, да. Уже 12 років. Ми ваш домашній стадіон. Ваша власна віп-ложа. І шалений фан-сектор. Ми ваші однодумці. Надійне плече. Та найдієвіше заспокійливе. З нами ви можете бути самими собою. Адже ми такі ж, як ви. І для нас теж футбол – це більше, ніж гра. Друг, тут коти мої не пробігали? Ну що ж, наша сьогоднішня зустріч добігає свого завершення. Як завжди, прощаючись, бажаю любити спорт в усіх його проявах. Але зараз важливо не тільки любити спорт, але й займатися спортом, підтримувати свою фізичну форму в належному стані. І це допоможе вам бути здоровими. До нових спортивних зустрічей!